Жінка, яку вкусив собака, у судовому порядку вимагає компенсації від Миколаївської міськради. Учасники радіодиктанту Національної єдності дізналися про свої результати. Доброго ранку, в ефірі новини на ЙО Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Клюсова. Розгляд справи позивачки Наталі Зайцевої, яку вкусив скажений собака наприкінці березня, перенесли на 4 грудня 2019 року. Адвокат Андрій Гайдаржи представляє інтереси позивачки Наталі Зайцевої. Жінку вкусив собака, який хворів на сказ. Адвокат розповідає, позивачка вимагатиме компенсацію від Миколаївської міської ради. Позивачка просить відшкодувати 500 тисяч гривень моральної шкоди. Чому така сума? Тому що, я нагадаю, вірус сказу являється смертельно небезпечною вірусною інфекцією. І якщо проявляються перші симптоми цього захворювання, то у більшості випадків це може привести до смертельного наслідку. Третьою стороною у цій справі виступає комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Директор підприємства Олександр Голобородський говорить, скільки людей вкусив цей собак. Люди викликали нашу службу, мотивуючи це тим, що собака кусала і вона має неадекватну поведінку. Наші хлопці виїхали, відловили собаку буквально через протягом там, години-півтора після отримання виклику, її знайшли і відловили. Цієї ж ночі вона була поміщена на комунальному підприємстві у ізолятор, і тої ночі вона померла. На ранок був зроблений аналіз, який підтвердив, що тварина хвора на сказ. Тобто відносно тварини все. Пострадало їх було близько 10 чоловік. Засідання суду розпочалося 15:35. Представник відповідача Руслан Бондар вчасно не надав позивачці заперечення проти позову і не заперечує, що собака хворів на сказ. Зважаючи на обґрунтування викладені позовні заяви, ми лише хочемо зауважити, що дійсно було проведено експертизу, виявлено там згідно висновку експерту, що з аналізу було встановлено це інфекційне, що тварина хворіла цим інфекційним захворюванням. Однак доказів того, що саме ця тварина, скажімо так, завдала певних укусів позивачу, на жаль, до позову не було додано. І нам у відзвіт також наведено ще судову практику, яка говорить про те, що необхідним моментом є встановлення власника собаки, якщо таке є, і хто має відповідати за дії тварини. Враховуючи відсутність відзиву позивній заяви та інших документів, суддя Центрального районного суду Ольга Руденко постановила перенести розгляд підготовчого засідання цієї справи на 4 грудня 2019 року на 12:30. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Нагадаємо, наприкінці березня 2019 року на вулиці Театральній, що в Інгульському районі Миколаєва, на Наталю Зайцеву напав собака, який хворів на сказ. Загалом тварина вкусила близько 10 людей. Учасники радіодиктанту Національної єдності 18 листопада дізнались про свої результати. В Миколаївському національному університеті імені Петра Могили за технічних причин писали диктант «Звичайний». Там результати оголосили 14 листопада. Тетяна Степанова – провідний фахівець кафедри медико-біологічних основ спорту та фізичної реабілітації, ділиться враженнями від свого результату в написанні диктанту. Жінка говорить, написати всеукраїнський диктант вирішила вперше. Та попри те, що писали звичайний диктант, це була гарна можливість перевірити себе. Результатом задоволена, не перевіряла сама, тому що ми писали інший диктант і змоги просто не було. Тому результати були неочікуваними з одного боку, але дуже приємно. Це дуже цікаво, і тут не тільки справа в тому, наскільки грамотно люди пишуть диктант, а сама ідея згуртування навколо мови, навколо мовного питання, це дуже цікаво. Зокрема, от у нас брали участь студенти, які іноземці, які ще не дуже гарно володіють мовою, але їм це цікаво, і це, мені здається, інтерес їхній ще більше до мови розвиває.
У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили участь у цьогорічному диктанті взяли 180 людей. У 2018 році – 150 людей. Майже 6 тисяч листів із текстом всеукраїнського диктанту єдності надійшло цього року на Українське радіо. Найбільше їх воно отримало з Київської, Донецької та Львівської областей, повідомила ведуча Олена Зелінченко. А переможців, котрі написали роботи без помилок, лише двоє, розповів автор диктанту Олександр Авраменко. Виявився так складним, бо тільки двоє переможців, згадайте, минулого року було аж 311 робіт, у яких не було жодної помилки. Хоча тут треба зауважити, що минулого року можна було протягом двох днів піти до фахівця, до філолога, до науковця, вивірити кожне слово, розумієте, порадитися, пережити з цим. А тут треба було протягом 15 хвилин надіслати, це було в принципі зробити неможливо, тому можливо тільки два переможці. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію нового дня ведучій Ірині Федоровській, тож не примикайтесь.